Доброго часу доби. В прямому ефірі вам бажає команда інформаційників телеканалу «Миколаїв». Ми продовжуємо працювати в режимі інформаційного марафону. Нагадуємо, в прямому ефірі о 19 годині вечора ми розповіли про святкування Дня державного прапору і Дня незалежності України в Миколаївській області. До нас виходили в прямий ефір наші колеги з Львівської і Херсонської обласних державних телерадіокомпаній в студії з 8 ранку. Павло Москальов, мої вітання, і ми продовжуємо. Отже, День Незалежності України відтепер не для всіх святковий. Для рідних та близьких бійців, що загинули на Сході, захищаючи нашу незалежність, цей день на десятиліття стане Днем Скорботи і пам'яті героїв. Саме цього дня в Миколаєві встановили пам'ятники загиблим бійцям Миколаївського полку Національної гвардії України Юрія Смирнова та Олександра Яриша, які загинули на Сході 23 та 24 серпня минулого року. На Миколаївському кладовищі зібрались військовослужбовці, волонтери, рідні та друзі загиблих бійців, аби вшанувати пам'ять справжніх героїв. Рідні тримаються, крадькома витирають гіркі сльози великої втрати. На наші побратими військові, наші солдати, офіцери, військовослужбовці за контрактом мобілізовані, продовжили нести службу на своїх постах, оберігати нашу вітчизну від посягань ворога, в результаті чого був прийнятий нерівний бій з великими, переважно, намного переважаючими силами ворога. Вони дали їм відсіч, але під час цього бою погибли багато наших побратимів. Наші службовці завжди будуть в наших серцях, в пам'яті нашої частини. Герої не вмирають. Коли країна святкувала День прапору та День незалежності України, бійці Миколаївського полку Нацгвардії прийняли виклик нападника на кордоні України з Росією, неподалік пункту пропуску Успенка. Згадують, ці бої не були самими запеклими, бійців обстрілювали кожного дня. Але в ці дні миколаївські нацгвардійці втратили одразу 8 побратимів. Четверо загинули, інші і досі вважаються безвісті зниклими. Старший прапорщик Вадим Пшеничний з Булим згадує день бою на блокпосту. Слідуючи зайшла машина з флагом ДНР. Звісно, жутко було дивитися, тому що це, хоч ми воєнні, але не завжди таке представити, вбивати, зривати тільки на ученнях, макети. А тут прийшлося воювати по-настоящему, і стріляти по-настоящему, і бачити, як зривається по-настоящему, і люди гибнуть. Бійці розповідають, воювали з солдатами регулярної армії Росії, і сили були нерівні. Многі в этой колонії були з воєнними білетами і з паспортами, як і Російської Федерації, і у кожного був в кармані новенький паспорт України. Колонія около 30 єдиниць техніки було. Машина повністю з боєкомплектом. Снарядами, градами, мінами. Машина з вооруженням АГС забита повністю пулеметами. В сопровождении колони було 3 БТР. В «Газелі» була сучасна снайперська винтовка 12,7 калібр полувихлоп. Тобто експериментальна модель. У нас таких единиц техники, вооружения нет. Что там еще было, неизвестно. Газель бронирована. Рік потому нацгвардійці згадують, у ті дні вони знищили більше половини ворожої техніки, але й самі понесли втрати кращих друзів, побратимів, адже саме там стали однією сім'єю. Виконували завдання з Олександром. Я скажу так, що він виконав свій військовий обов'язок, такий чоловічий, до кінця, прикриваючи своїх товаришів, нас, він віддав своє життя. Протягом року військовослужбовці підтримують та допомагають сім'ям загиблих побратимів. Ми спілкуємося з усіма сім'ями і погибших, і є у нас військовослужбовці, які пропали без вісті, в даний момент їх судьба неізвісна. Стараємося ми зараз всім, спілкуємося особливо з жінками, і допомагаємо допомагаємо і дітям, і жінам, все, що які є у них насущні проблеми, стараємося допомагати.
23 та 24 серпня 2014 року загинули миколаївці Юрій Смирнов та Олександр Яриш, Олександр Смоляр з Черкащини, Олег Бабкевич з Вознесенського району. На річницю з дня загибелі бійців завдяки допомозі народного депутата Тараса Креміня вдалося встановити пам'ятники героям. Наталія Єчкалова, телевізійні новини Миколаївщини. День Незалежності України відзначали на площах та вулицях області. Вихованці Пересадівського будинку культури влаштували концерт для військових, які нині знаходяться на лікуванні у госпіталі. Відсвяткувати День Незалежності із усією Україною разом з друзями та близькими вдалося далеко не всім. Наші бійці у день народження Батьківщини продовжують захищати кордони рідної землі. Деякі з них проходять реабілітацію у лікувальних закладах. Для них вихованці Пересадівського будинку культури Жовтневого району влаштували концерт у Чорноморському військово-морському госпіталі. Таким чином, дітлахи із сипальними танцями та патріотичними піснями висловили безмежну подяку за відвагу та наполегливість наших бійців на сході країни. Єлизавета Сікварова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини, Миколаївщина. За фактом підриву приміщення центру волонтерів, миколаївські правоохоронці встановили особу, що могла бути причетна до здійснення хуліганських дій та підриву приміщення волонтерської організації. В квартирі 46-річного жителя Миколаєва під час обшуку правоохоронці виявили цілий арсенал холодної та вогнепальної зброї, боєприпасів та суміші для виготовлення вибухових предметів. Балкон свого житла місцевий Кулібін облаштував під майстерню, де, як припускають правоохоронці, окрім відновлення колекційної зброї, переробляв її на бойову. Однокімнатна квартира в одній з багатоповерхівок у центрі міста заповнена зброєю. Тут її цілий арсенал – набої і гранати, пістолети, гвинтівки та автомати. Навіть кулемет стоїть. Господар квартири розповідає, зброя – його хобі. Збирає її протягом 20 років. Дещо дарували друзі, інше здебільшого купував через інтернет, без усіляких на неї документів. Не можу відказатися, навіть якщо нарушив закон чомусь. Часть макеты, ну, покупались там законно, часть не мог отказаться, что-то такое, без документов. Ну, просто склонность к этому, как бы, с детства, наверное. Дружина власника зброї про чоловіка розповідає, що той справжній мужчина. Мовляв, час неспокійний, а завдяки зброї чоловік завжди зможе захистити її з донькою. Хоча й запевняє, що зброя колекційна, не бойова. Сусіди ж кажуть, в квартирі Кулібіна неодноразово чули вибухи. Іноді тут стріляли. Були взриви по ночам, кілька разів буквально. І от було таке впечатлення, знаєте, яка у нас ситуація в країні. Були мислі, навіть, що війна. Потому что даже кровать как-то уносилась в сторону. Было как-то страшно. Да, слышны были выстрелы, но, скорее всего, это были по собакам выстрелы, потому что часто здесь собаки бегают и лают всю ночь. Было такое впечатление, как будто здесь вот рядышком. Скорее всего, что это было с балкона. Саме балкон чоловік облаштував під професійну майстерню. Правоохоронці припускають, що на ньому господар квартири не тільки реставрував зброю зі своєї колекції, а й переробляв її на бойову. Оружие, которое изготавливалось кустарным образом по типу револьвера системы Наган различных калибров от интерпретации в оригинале как пистолета Наган, а также различные другие системы револьверного типа. Кроме этого, изъят пистолет-автомат УЗИ иностранного производства с полным боевым комплектом, боеприпасы к указанному оружию, а также оружие, скажем так, раритетного образца, использующееся еще в 18 веке. Також в квартирі правоохоронці знайшли пакети із сухими сумішами алюмінієвого порошку та гранульованої аміачної селітри, які саме і використовуються для приготування вибухових речовин, навіть у домашніх умовах. Було взято оружие, боєприпаси, а також составляючі компоненти, які використовувалися при производстві взривного устройства, яке було використовано при взриві в волонтерському центрі.
Вилучені небезпечні предмети направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру для проведення балістичної та вибухотехнічної експертиз, після чого буде прийнято рішення щодо притягнення даної особи до кримінальної відповідальності в порядку статті 263 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Наталія Ічкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Триває реалізація міської програми «Миколаївський двір» в рамках відремонтованого одне із подвір'їв в центрі міста. Крім того, список кандидатів на ремонт поповнився ще одним миколаївським двором. Протягом 2 неповних місяців комунальні служби змінили двір на вулиці Чкалова до невпізнання. Тут кронували і знесли аварійні дерева. Відремонтували внутрішньоквартальні проїзди та тротуарні доріжки. Встановили дитячі майданчик, лавки, урни, світильники зовнішнього освітлення. Заізолювали теплотрасу, а ремонт покрівлі продовжували і в момент свята у дворі. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров разом з мешканцями будинків відкрили відремонтоване подвір'я. Друзья мои, давайте громче будем аплодировать все вместе. А великий двір будинків номери 5, 5А і 7 по вулиці Колодязній буде упорядковано протягом місяця. Адміністрація центрального району внесла цю адресу в перелік дворів, які приведуть у порядок в рамках програми «Миколаївський двір». Це під час зустрічі з мешканцями цих будинків пообіцяв Юрій Гранатуров. Зараз там потрібно встановити приладу обліку тепла, відремонтувати асфальтове покриття двору та дитячі спортивні майданчики. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Багато років кінцева зупинка в мікрорайоні Кульбакіно існувала лише умовно. Весь цей час місцевим мешканцям доводилось чекати на громадський транспорт під дощем або снігом, в спеку, під сонцем. Зусиллями дирекції тепловозоремонтного заводу, який розташовується в мікрорайоні, побудовано сучасний зупиночний комплекс. Раніше на цьому місці був захаращений пустир. Люди чекали на міський транспорт серед старого мотлуху і сміття. Щоб виправити ситуацію, знадобився тиждень. Саме стільки пішло на виготовлення зупинки і доба на її установку. Мені приємно також, що це не перша установка, яку ми спільно з тепловозоремонтним заводом відкриваємо. В тому році директор В'ячеслав Сімченко пообіцяв ще встановити 2 установки. Одну ми відкривали на металургів. В цьому році він витримує своє обіцяння. Это работающее одно из немногих предприятий, которое стабильно работает и помогает в целом Корабельному району и городу Николаеву. Зупинка облаштована автоматичною системою освітлення. В колонках грає класична музика, яка трохи скрашує очікування маршрутки. Це була наша ініціатива. В принципі, ця мисль зріла давно, але, що називається, сьогодні як руки не доходили. А тут повод, наш завод знаходиться тут, тобто, я вважаю, всі жителі – це наші сусіди. Якщо ти кожен день хоч чуть-чуть зробиш, щоб окружаючий світ став красивіше, значить, можна вважати, що цей день прожити не зря. Навколо зупинки поставили клумби і висадили квіти. Было пустынно. Сейчас это вполне обжитое место, и здесь людям будет очень удобно ждать автобуса. Очень красивая. Огромное спасибо, Симченко. Подарок всему микрорайону. Нам очень нравится. До слова, зупинка має антивандальне броньоване скло, тож має довго послужити жителям мікрорайону. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Яскраве свято Дня Незалежності відбулося у селі Галаганівка Снігурівського району. Організатори залучили всю громаду. Навіть не дивлячись на те, що в селищі проживають близько 500 жителів, на святі було присутньо з 1500 гостей. З усіх околишніх сіл та навіть з Херсонської області всі знають, що галаганівці є чим здивувати гостей. До Дня Незалежності залучили всі можливі ресурси, адже у планах було здивувати гостей. Свято такого масштабу – це давня мрія завідувача сільським клубом Аксенії Біляченко, яка і є очільницею всіх веселищів на селі. Це моя давня мрія була, але ми вже проводимо це 5 років поспіль, Івана Купала, а в цьому році ми вирішили, що актуальніше буде провести День Незалежності, привітати нашу Україну з її днем народження, з її святом.
Не дивлячись на пізню годину, на святі були присутні сільські голови, голови райдержадміністрації та заступники близ розташованих сіл. З великим нашим святом, з Днем прапора, це символ України, який здав натхнення і силу духу українському народу. А також друге свято – День Незалежності. На жаль, День Незалежності на сьогоднішній день – смуток для нас. Але я вірю в те, що ми переборемо. Бажаємо нашим землякам, снігурівчанам, миколаївцям, саме головне – це мирного неба над нашою рідною землею. Бажаємо миру, злагоди, добробуту, щастя в кожну родину. Зі святом всіх! Найяскравішим подарунком став флешмоб, присвячений національним символам України. Дівчата танцювали з рушниками, віночками, вишитими хустками. Юнаки присвятили свій танок прапору України. Не оминули увагою всіх воїнів, які служать народу у зоні АТО. Владислав Мазур нещодавно повернувся зі сходу України. Хлопцю лише 20 років, а він вже на собі відчув всю біль рідної землі. Чи не страшно тобі було туди йти? Ну, спочатку було страшно, потім якось вже привикаєш до того всього. Я бажаю всім кращих свят, це День Незалежності, це те, за що бореться зараз наша армія. Ми повинні бути незалежними, це тільки 24-та річниця, ми повинні просто бути незалежні. Я бажаю всім кращих свят, щоб їх доля усміхнулася, вони повернулися всі додому живі і здорові. Гості у захваті від побаченого. Велика кількість творчих номерів, конкурси, дитячі розваги на березі річки, смаколики, приготовлені на вогнищі, узвар, виставка творчих поробок молоді – все це і ще багато іншого дивували людей. Найщиріші вітання зі святом лунали від малечі. Всі як один мріють про мирне небо над Україною. Вітаю вас усіх друзів з Днем Незалежності України. І чого бажаєш? Бажаю, щоб щастя, здоров'я, ті, що на АТО, щоб вони приїхали живими і невредимими. Я хочу всіх привітати з Днем Незалежності, побажати щастя, головне миру в Україні, так як зараз у нас проводяться бої в зоні АТО, і передати їм дужості, та щоб вони перебороли це все і повернулися живими додому. Рідних українців поздравляємо цим святом. Всім бажаємо мира, чистого неба і як найкраще нам життя на цій землі. Поздравляю всіх українців з праздником Днем Незалежності України і хочу, щоб у всіх був мир, веселі і добро. Знімальній групі провели невеличку екскурсію дитячим садочком та школою. Директор пишається навчальними закладами. Краса була створена руками небайдужих батьків. Зараз у школі навчатимуться 25 дітей з 1 по 11 клас, а у дитячому садочку – 24 вихованці. Затишок створили не лише у коридорах, класах, а й на пришкільній ділянці, де з підручних матеріалів вибудували оази з цікавинок для малечі. Вся робота по оновленню була зроблена впродовж останніх 2 років. Змінилося, мабуть, ставлення і дітей, і вчителів, взагалі всіх, хто працює в школі, до того, що відбувається. Ми згуртувалися, ми стали більш дружнішими, стали один одному допомагати, підтримувати і робити все, щоб ми жили, щоб ми існували. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Новомиколаївки Жовтневого району відзначили 140-річний ювілей села. До події готувалися заздалегідь, тож святкування розпочались з самого ранку креативним ярмарком і завершились пізно ввечері урочистим феєрверком. Село Новомиколаївка з дня утворення у 1885 році славилось своїми трударями. На сьогодні в населеному пункті проживає 1140 людей. Є 2 потужних фермерські господарства, котрі дають роботу місцевим жителям. В основному люди займаються землеробством і скотарством. Звичайно, робочих місць було б хотілося більше, щоб було, тому що молодь є, а так як немає робочих місць, то вона їде в місто Миколаїв, шукає. Ну, все рівно село живе. За традицією, яка склалася більше 20 років тому, жителі Новомиколаївки день народження села відзначають напередодні Дня Незалежності нашої держави. Так як це з'єдналося 3 свята в одне, то будемо говорити і про державу нашу, про її символіку і, звичайно, про наше село. Тому що село, воно це його трударі, жителі, вони заслуговують, щоб вони отримали якусь шану, подяку і просто увагу.
селі є кілька старожилів, батьки яких були першими поселенцями Новомиколаївки. Тут продовжують працювати на землі і прививають любов до малої батьківщини своїм нащадкам. Григорій Лисевич – найстарший житель Новомиколаївки. Все життя мешкав тут. Тут пережив Другу світову війну. Тут народилися його діти, онуки і правнуки. І служив, і працював, і трактористом, і шофером. І так я до сих пор лямку тягну. Незважаючи на поважний вік, а Григорію Григоровичу вже 93, він і досі вправляється по домогосподарству. В Новомиколаївці з великою шаною ставляться до людей у віці. В день народження села їх нагороджують подарунками та спеціальними відзнаками. Так само в спеціальних номінаціях відзначили молоді подружжя, родини, в яких цього року народилися малята. Кожен з вас сьогодні зробив вклад в те, щоб провести це прекрасне свято. І я дуже дякую кожному вас за це. Що ви є небайдужими один до одного, що ви є небайдужими до тих проблем, які є у вашому селі. Я сьогодні маю честь запросити на цю сцену Жірбаня Михайла Вікторовича, щоб вручити йому медаль учасника АТО і невелику матеріальну допомогу від себе. За талантами новомиколаївцям не потрібно ходити далеко. Під час урочистого концерту всі номери виконували місцеві жителі. Тут співають і танцюють усі – від дитсадівців до почесних жителів села. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини. Традиційно наприкінці серпня стартувала одна із найголовніших, наймасштабніших подій в житті української молоді – Студентська Республіка. Цього року вже в 17-те. Близько 700 учасників з усіх областей України зібрались разом, аби не тільки відпочити на березі моря, але й обговорити найактуальніші проблеми нашої держави. На 4 дні село Генічська Горка, що на Арбатській Стрілці, перетворилось на центр студентської життєдіяльності. Саме тут, на березі Азовського моря, проходить Студентська Республіка. Активні молоді люди зі всієї країни приїхали сюди, аби спільними зусиллями разом знайти найоптимальніші шляхи модернізації України. На фестиваль «Студентська Республіка 2015» приїхали делегації майже з усіх областей України, за винятком Донецька та Луганська. Представники цих регіонів були у складі інших команд. Також відгукнулась на запрошення навіть невелика група зі Севастополя. Хоча, за їх словами, вдалося їм це нелегко. З цих же причин вони відмовились давати коментар на камеру. Теми соцреспубліки щороку змінюються, але їх основний лейтмотив, за словами організаторів, це майбутнє України. Ми віримо, що робота над програмою модернізації, яку ми починаємо тут, це тема стане популярною в Україні. Нам вдасться включати в неї якісь інтересні мейнстрімові лідерські групи і включати в цей процес достатньо кількість розумних, інтересних українців, підкреслюю, українців, тому що національну програму відродження повинні готувати українці. Необхідність існування взагалі такого проєкту, як «Студреспубліка» у сучасній Україні, відзначила Валентина Січова, яка активно сприяла організації цього заходу. На моє глибоке переконання, «Студентська Республіка» – це дуже і дуже важливо. Чому? Всі перспективні перетворення в нашій країні відбувались студентських, саме студентських майданів. Люди літнього віку, люди, яких вже є сім'я, вони мають якісь певні страхи і так далі. Молодь не має цих страхів. Молодь прагне перемін. Миколаївська делегація приїхала на берег Азовського моря у складі 32 осіб. 5 років поспіль учасники з Миколаєва обіймали посаду студентського президента або отримували місця у студентському парламенті. Вікторія Романенко вже 5 років бере участь у заходах Студреспубліки, як на регіональному, так і на всеукраїнських рівнях. Этот проект является такой колыбелью для людей, которые имеют аналитическое мышление, которые имеют возможность дальше его развивать, которые имеют возможность придумывать какие-то планы модернизации для того, чтобы их воплотить в жизнь. То есть это колыбель для будущего страны. Артур Зайонс, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Яскраво і в прямому, і в переносному сенсі відзначили День державного прапора і День незалежності у Мотузковому парку «Драйв».
фестиваль фарб, майстер-класи з танців і вже звичні туристичні маршрути зацікавили багатьох миколаївців. Про те, що тут можна з користю і весело провести час, відомо давно. А з нагоди великих свят в парку влаштовують особливі шоу. Ми кожен рік, ежегодно День Независимости і на День Українського флага, ми проводимо таке мероприятие для того, щоб показати, наскільки наша країна красочна, ярка, інтересна, зажигательна. Ну і, звісно ж, попутно проводимо багато всього танцювального, мастер-класи художественні. Ну і просто ми таким образом говоримо, що ми дуже-дуже сильно любимо свою країну. Без пафосу, але святковий настрій читався на обличчях. Найбільше було молодих і наймолодших. До вподоби усім прийшовся танцювальний майстер-клас. Хтось намагався повторити рухи запальної сальси вперше в житті, хтось вже має досвід. І головна родзинка свята – битва фарбами. В Індії та багатьох інших країнах це звичне явище. Для нас поки що екзотика. Але схоже, що розфарбовувати одне одного дійсно весело. Сумних очей цього вечора в парку Драйв не було. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими насиченими на події видалися останні вихідні і перший робочий день тижня поточного поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв», а також наших колег з Львівської та Херсонської обласних державних телерадіокомпаній. Ми ще раз подарували вам ті емоції, які вирували на площах і вулицях Миколаєва, Львова, Херсона. Ми об'єдналися заради того, щоб Україна була єдиною незалежною державою. Ми залишаємось з вами, ми працюємо для вас. Вдалого вечора і побачимось в ефірі. Всього найкращого.